Тернопільська авіація вишикувалась в очікуванні іноземної. Проте сьогодні головні герої не вони. Невдовзі до місцевих приєднуються літаки з Західної України, Рівного, Коломиї. Тепер вже разом чекають іноземну делегацію, а заодно допомагають поповнювати фотоальбоми тернополян. Поблажливі пілоти навіть посидіти в повітряних суднах дозволяють. І ось у небі з'являється авіація серйозніша та старша – кортеж із 7 британських ретролітаків. У воєнні часи наближення таких літаків означало небезпеку. Нині викликає захват. У Тернополі іноземна авіація зупинилась по дорозі на батьківщину. 7 повітряних суден повертаються додому у Велику Британію із фестивалю ретролітаків у столиці України. Вони на даний момент летять з виставки «Жулян» з Києва. В нас приземлились на дозаправку і, в принципі, бажаємо їм щасливої дороги долетіти до їхнього дому. Проте дозаправки після перельотів потребують і самі пілоти. У Тернополі їх зустрічали як героїв – з вишитими рушниками і хлібом сіллю. Частування припало іноземцям до смаку. Всі ми літаємо 20, 30, 40 років, але ніхто ще такого прийому не бачив, як в Україні. Це не дуже відома країна в Великобританії, але ми надіємося змінити це. Принца Майкла Кентського, який прилетів до України з делегацією, у Тернополі не дочекались. Натомість у команді прилетіли дві жінки, одна з яких – пілот. Інша супроводжує у подорожі чоловіка, бо сам політ надто відповідальний. Іноземці готувались до нього 2 роки. Ми привезли назад літак Як-3. Після 70 років цей літак повернувся знову в Україну. Це був історичний політ. Самі старі – це, звичайно, оці англійські тагермуси, тобто перші моделі таких літаків – це датовані ще на зорі зародження авіації, там 1915-16, тобто це літаки перших світових воєн. От тільки люди почали, навчилися літати, вже там почали на них воювати. Найстарший із тернопільського авіаарсеналу – Як-12. Це літак 60-х років минулого століття. Проте він і досі в робочому стані. І хоча на святі обійшлось без польотів, гостей переповнювали враження. У мене дуже цікаве враження про це місце, тому що буде дуже багато літаків невідомих, які я ще не бачив. І ще до того ж найцікавіше, тому що вони не будуть сідати на асфальт, а на ґрунт. Це старовинні навчально-тренувальні літаки англійських ВПС. Такі досить прості в експлуатації. Цікаво, що вони збереглися, цікаво, що вони в літаючому, в робочому стані. Досить неймовірно, що люди пролетіли з Англії всю Україну і вертаються назад. І, було би приємно, якби ми таких свої літаки могли би показати, політати. Вони дуже красиві, дуже елегантно спустились на наше поле. Дали можливість роздивитися себе, порадували нас. Рада, що є такі літаки, є люди, які готові вкладати цього багато зусиль і свого часу для того, щоб їх все-таки підтримувати в хорошій формі. Проте сьогоднішня подія мала на меті не лише розваги. Сьогоднішній якраз зліт малої авіації і ретроавіації Великобританії буде стимулом для початку відновлення роботи аеропорта. Це згодом, а поки великобританська ретроавіація з Тернополем попрощалась. Проте пілоти обіцяли повернутись.